За фактом подій під Верховною Радою відкрили кілька кримінальних проваджень за статтями вбивство та замах на вбивство. Заворушення під Верховною Радою почалися щойно народні обранці проголосували за запропоновані президентом зміни до Конституції. Нагадаю, вони стосуються децентралізації влади. Один з мітингувальників жбурнув у правоохоронців гранату. Як усе було, дивіться. Граната була бойовою. Її кинули у правоохоронців, які оточили будівлю. Розірвався боєприпас у колоні нацгвардійців – строковиків, що стояли за міліціянтами. Поранених більше сотні, повсюди кров. Постраждалих у шпиталі розвозять військові і поліцейські. Вже у лікарні один боєць Нацгвардії помер. 25-річний Ігор Дебрін – солдат-строковик із Херсонщини. Тим часом мітингувальники намагаються пояснити причини свого кривавого протесту. Вони приймають окремо проклятим законом, який визначає особливий статус Донбасу. Це є афьора. Представники правого сектору винними себе не вважають, мовляв, вони лишень перекрили дорогу. Громадський транспорт навіть не затримували. Це попереджувальна акція, ну так, що це тільки початок. Ми хочемо привернути увагу суспільства до того, що коїться зараз в Верховній Раді. Відхрещуються від теракту і представники свободи. У всьому звинувачують владу і загадкових людей у балаклавах. Невідомі люди з'являлися, зникали. З'являлися, зникали. Що заважало міліції просто зразу встановлювати ці особи, які були, вибачте, в балаклавах, свободівці не були в балаклавах. Я не ховав обличчя. Утім, на фото, зроблених репортерами під час мітингу, видно, як свободівці першими атакували нацгвардійців. Ось екс-нардеп Юрій Сиротюк кийком б'є міліціонерів. А колишній нардеп Олег Гелевея вихоплює щит з рук гвардійця. А от і сам лідер свободи Олег Тягнебок в епіцентрі подій. Уже за кілька годин міністр внутрішніх справ повідомляє, затриманий за підозрою метання гранати в силовиків боєць батальйону «Січ», який активно підтримує об'єднання «Свобода». Одна граната була при ньому при задержанні, другу він бросив, зізнався в цьому, і чека граната була у нього. На закиди Олег Тягнебок відреагував у своєму Фейсбук. Те, що Аваков так оперативно призначив винних, свідчить про одне – провокація була ними спланована. Путінським шляхом ідете, бо той теж теракти влаштовував. Уже після вибуху під Радою сталася ще одна сутичка – неподалік біля готелю «Київ». Декілька десятків людей напали на правоохоронців із кийками і камінням. Розбороняв хуліганів священник. Олена Самсонова, Оксана Котова. Сабиття. Канал «Україна».